Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Відверта розмова» Вадим Акпіров, виконувач обов'язків голови Сумської обласної державної адміністрації. Пане Вадиме, я вас вітаю. Доброго дня. Давайте трошки нагадаємо вашу біографію. У грудні 2015 року ви стали головою Сумської районної ради. Попрацювали 3 роки в Сумському районі на цій посаді, очолюючи районний депутатський корпус. І з червня 2018-го ви вже були призначені заступником голови Сумської обласної державної адміністрації Миколи Клочка. Сьогодні вже ви в ролі виконувача обов'язків голови, очолюєте цілу область. Безумовно, це дуже великий досвід і в місцевому самоврядуванні, і в державному управлінні, в керівництві цілої області. От на ваш погляд, з цього досвіду вашого, що за останні 5 років, яку реформу українську ви б назвали найбільш успішною і такою, що дійсно має якийсь реальний результат? Так, насправді за ці роки багато чого змінилося в країні. Змінилася, по-перше, і свідомість людей, змінилися підходи до і виборів, і до демократії сьогодні в країні. Ви бачите, це показали результати останніх виборів. І, мабуть, зміна керівництва країни показала про те, що, можливо, не всі реформи були досконалими, не всі реформи були правильно втілені, інтегровані в суспільство. І ми це повинні визнати. Але є речі, які визнані всім світом, і є речі, які дійсно вдалися. І, на мою думку, одна з найбільш таких перспективних реформ, чому кажу перспективних, тому що вона ще до кінця не завершена, і одна з успішних реформ – це реформа децентралізації, яка дала сьогодні можливість громадам розвиватися, яка дала реальні повноваження громади, яка дала реальний фінансовий ресурс і можливість обирати на містах людям, яким чином, яким шляхом їм йти, і як вони бачать майбутнє своєї громади. І сьогодні, якщо порівняти, наприклад, з часами ще до, скажімо так, 2012 року, 2014, коли частка місцевих бюджетів в зведеному бюджеті країни становила приблизно там 22-25%, то сьогодні ця цифра перевалила вже за половину. Майже 56% всіх грошей в країні – це саме місцеві бюджети. І це стало можливо завдяки саме реформі децентралізації. Яскравий приклад тому місто Суми, в якому ще там за керівництво часів пана Мінаєва вони мали бюджет розвитку близько там 46 мільйонів, то сьогодні місто Суми в цьому році має майже там 600 мільйонів, в попередніх роках взагалі було близько 800 мільйонів бюджет розвитку, і зведений бюджет міста Суми складає майже 3,5 мільярди гривень. Це величезні кошти, величезний ресурс, який дає можливість розвивати будь-які сфери і розставляти пріоритети самостійно і керівництву міста за допомогою громади. А фактично керівництво міста – це є представники громади, які делеговані через вибори, які найняті мешканцями, платниками податків для того, щоб вони ефективно використовували ті ресурси і ті податки, які сплачуємо ми з вами. А якщо ми говоримо децентралізація на селі, наскільки сьогодні от важливо саме для цих територій, що є тепер додаткові ресурси, якими розпоряджаються люди, які щось роблять, уже самі визначають, що їм робити, як їм розвиватись? Коли ми розпочинали цю реформу на селі, то вона приймалася досить скептично, і я тоді ще працював головою Сумської районної ради. Було багато спротиву. Так, і ми перші, фактично, на той період, коли ми почали створювати громади в Сумському районі, то була одна лише громада Березівська в Глухівському районі на всю Сумську область. І тоді керівництво уряду говорило про те, що якось потрібно ці процеси доносити людям, пояснювати, розповідати про переваги. Ми почали цю роботу в Сумському районі. Було багато супротиву. І ви знаєте, найкращий показник того, чи правильно ми зробили, чи ні, і чи є від цього переваги в селі, можна сказати по тому, що говорять сьогодні люди. А вони говорять дуже прості речі. Ми вам дуже вдячні за те, що ви тоді нас вговорили і втягнули в ті перші, скажімо так, вагони, які відправлялися в напрямку цієї реформи. Тому що особливо перші, вони взагалі отримали багато преференцій. Вони отримали підтримку з різноманітних європейських фондів, вони отримали підтримку з Державного фонду регіонального розвитку. І вони фактично змогли вирішити ті питання, які не вирішувалися роками. На прикладі того ж Сумського району та Схотінська ОТГ, вона за останні 2 роки отримала майже 34 мільйони капітальних вкладень. Там відремонтовані дороги. Нехай не всі, але частково більша частина вже зроблена. Я думаю, що ми в цьому році і в наступному вже завершимо ті процеси, і там буде з якісним твердим покриттям. Там відремонтована школа, відремонтована амбулаторія. І продовжуються роботи з капітального благоустрою, з капітальних ремонтів, такі, яких не бачили там по 20 років. Той самий яскравий приклад сьогодні – Краснопільська об'єднана громада. Яскравий приклад – Тростянецька об'єднана громада.
ви бачите, що вони почали розвиватися. Якщо раніше бюджетів вистачало не тільки на те, щоб звести кінці з кінцями, да, і фактично для того, щоб вибити якісь гроші, потрібно їхати було в Київ, то сьогодні вони мають ці повноваження на місцях. І таких прикладів дуже багато. Вже 36 громад, які працюють на території Сумської області, і жоден з них не сказав про те, що ми там незадоволені ходом реформи, або щось зробили не так, або ми б, якщо б знали, не об'єднувалися. Або, наприклад, та ж сама Охтирський район ОТГ, в якій керує Роман Бублик, Чернеччинська ОТГ, да, то там сьогодні вони отримують ще платежі від ренти, тому що видобуток ведеться нафти на території, вони отримують величезні платежі, фактично їм вистачає сьогодні коштів на ті потреби, які потрібно першочергово вирішувати в селі. Але варто зауважити, що ця реформа ще не завершена і потрібно багато докласти зусиль для того, щоб ці процеси стали незворотніми в країні. Хоча є речі, які насправді вдаються, які потрібно продовжувати. Потрібно просто їх завершувати, і будь-які процеси вони повинні дійти до логічного завершення. Ті ж самі громади сьогодні ще недоотримують певні платежі від тих ресурсів, які на їх територіях розташовані. Якщо вже держава віддала повноваження, віддала грошовий певний ресурс, то, відповідно, потрібно віддати всі повноваження в розрізі тих ресурсів, які знаходяться на території. Наприклад, сільськогосподарські землі вже частково почали продавати, але там землі лісового фонду, водні об'єкти – це ще в процесі і потрібно вносити зміни на законодавчому рівні. Потрібно укрупнювати райони. Не потрібно сьогодні мати таку величезну кількість адміністрації, рад. Я про це говорив ще, коли працював на посаді голови Сумської районної ради. Говорив, що ми з легкістю, я позбавлюсь там власного крісла і не тримаюсь жодному вчині за посади завдяки того, щоб суспільство розвивалося сьогодні. Навіщо тримати такі апарати? І в цьому плані і президент новообраний, діючий, можливо, прав в тому, що потрібно перезавантажити частково ту систему, яка є. І нічого нема поганого в тому, що сьогодні розпустили Верховну Раду. Адже дійсно там є люди як достойні, які можуть працювати і далі, і перебратися ще на один термін, а є люди, які там засиділися вже роками, які там по декілька каденцій депутати, і фактично вони могли б дуже багато зробити там за 4-5 каденцій, але нічого не зробили за цей період. Ну, у них інші завдання. Тому потрібно все ж таки до Ради обирати, я вважаю, нові обличчя, молоді обличчя, але в той самий час досвідчені обличчя. Адже, як сказала одна відома людина, якщо в кімнаті посадити багато дітей, віддати їм сірники, і не буде нікого з тих, хто знає, що з цим робити, то може статися пожежа. Да? Тому сьогодні не можна віддавати також Раду популістам і просто тому, що це нові люди. Потрібно обирати, у нас достатньо багато кандидатів сьогодні, достатньо багато представників серед молоді, яка вже має певний досвід, яка може працювати і реалізовувати цей досвід на благо держави, які дійсно є патріотами, які хочуть жити на цій території, в цьому місті і розвивати ту громаду, в якій вони живуть, в якій вони працюють і в якій вони бачать перспективу. Чи поділяєте ви таку думку, що майбутнє України у нас пов'язане з ЄС і з НАТО? Ми внесли такі відповідні зміни у головний закон держави, у Конституцію. Це більше життєва необхідність сьогодні для України, особливо НАТО. І тут потрібно людям доносити і розповідати, що ж таке НАТО. Я буквально декілька місяців тому повернувся з Брюсселю, я був в штаб-квартирі НАТО, ми спілкувалися із керівництвом. Дуже приємно, до речі, було побачити там багато українських військових, які вже сьогодні навчають навіть тих членів, які є в цьому альянсі, адже сьогодні альянс мирний і фактично не приймає участі в справжніх бойових діях. А сьогодні на сході країни триває війна, і наші хлопці, які мають вже величезний досвід, вони можуть поділитися цим досвідом. Потрібно розуміти, що це за союз. Тому що нам завжди з боку Росії розповідали про те, що НАТО там, це агресивний союз, який хоче захопити весь світ. Насправді це не так. Це поєднання країн, які навпаки прагнуть безпеки. Колективна безпека. Да, якими своїми певними власними амбіціями готові поступитися в пользу колективної безпеки, тієї, яку сьогодні має Європейський Союз фактично, і країни, які є членами НАТО. Тому сьогодні для нас, враховуючи агресію з боку Російської Федерації, ми просто не маємо іншого виходу. Ми самостійно не можемо протистояти такій країні, як Росія. І та війна, яка триває сьогодні на Сході, розвиток подій подальший, на мою думку, може бути два варіанти. Або це капітуляція повна, да, і тоді ми повернемося назад під
той вплив Російської Федерації, який був раніше, і фактично не будемо мати жодної власної думки і можливості висловити власні наміри стосовно розвитку країни. Хоча нагадаю всім, що саме за цього було в нас дві революції, остання найбільша, яка призвела до втрат і життів, до втрат Небесної Сотні, до війни фактично на сході країни. І або варіант інший – захищати, але захищатися самостійно ми не зможемо. Ми зможемо тільки консолідуючи всі зусилля і також долучаючи сили наших партнерів. Тому розвиток в напрямку НАТО – це фактично шлях до безпеки України і для того, щоб на нашій території не було війни. І я дуже активно намагався пояснити в ті три дні, які ми перебували з робочим візитом в Брюсселі, всім нашим іноземним партнерам про те, що в нас не є війна на сході країни, в нас є війна на сході фактично європейських рубежів східних. Да? І сьогодні ми, захищаючи на Донбасі, захищаємо фактично всю Європу від того, щоб ця хвороба не розповсюджувалась далі на території Європейського Союзу. Потрібно все ж таки приділяти цьому увагу і далі розвивати цей курс. До речі, для цього і був закріплений він в Конституції. От знову таки суми і зведений бюджет 3,5 мільярди гривень. Це, на перший погляд, величезна сума. На ваш погляд, чи правильно ці кошти, ну, якби розподіляються, да, по напрямах? От уявімо, що ви можете розпоряджатись цими коштами. На що саме, у першу чергу, от, мали бити ці гроші? Щоб бачити результат саме для сумчан, для розвитку міста. Я вважаю, що сьогодні насправді Суми має величезні ресурси. І, знаєте, вже така шутка, як то було з 25% і 75%, які голосували за різних кандидатів, так в нас вже 74 мільйони в Суми, які там з того вийшли з бюджету Суми за того, що переструвала обласна рада якісь там підприємства. Да? То сьогодні у всьому винісі 74 мільйони. Хоча грошей достатньо для вирішення всіх питань, і їх залишається досить багато. Але сьогодні, на мою думку, потрібно починати в Сумах з фундаментальних речей. Не з того, що замилування очей там плиткою чи якимись майданчиками дитячими. Безумовно, це потрібно робити, і це класно. І це гарно, що робляться двори, гарно, що робляться дороги. Але коли ці дороги потім розриваються, коли нема схеми теплопостачання, коли нема нормальної схеми водовідведення, коли немає сьогодні нормальних очисних споруд в місті Суми, і ці комунікації потребують реконструкції, ці проблеми потребують негайного вирішування, і вони є фундаментальними для міста, то говорити про те, щоб зводити, замощувати все плиткою і наводити губи, знаєте, коли купа проблем всередині, то це не потрібно робити. На мою думку, потрібно більш фахово підійти до цих проблем, залучити фахівців, тим більше вони в нас є, і той самий Сумський державний університет готовий допомагати в цьому. Багато є людей досвідчених, які можуть допомогти і сформувати певну стратегію розвитку міста, сформувати ці стратегії по галузям і вирішити ці питання, і потім вже займатися благоустроєнням і всім іншим. Або ці процеси можна робити паралельно, тобто одне за одним, але не так хаотично. У нас таке відчуття, що всі ці моменти робляться під вибори, під якісь, то під парламентські, то під місцеві, то під якогось кандидата. Не можна відноситися до бюджету, особливо який ви отримали завдяки той же реформі децентралізації, як до власного карману партійного або якоїсь каси. Це гроші платників податків, які зобов'язані керманичі міста, так як і керманичі області, так як і ми на посадах на своїх державних службах, використовувати ефективно, адже держава і люди найняли вас для того, щоб ви ефективно розпоряджалися тими грошима, які всі ми сплачуємо з наших доходів. І найбільший податок, який наповнює сьогодні місцеві бюджети, це саме податок з доходів фізичних осіб. Тому що 60% цього податку йде саме до місцевого бюджету. І відповідно містяни і мешканці міста Суми просто вони мають повні права 100% питати за ці кошти, як вони використовуються. І вони мають право питати, а де ж та інфраструктура? Коли буде конкурентна інфраструктура, тоді будуть з'являтися і бізнесмени, які хочуть вкладати кошти в цю територію, тоді будуть з'являтися і люди, які хочуть залишитися на цій території, адже вони мають набор певних соціальних благ, і вони розуміють, що в них всі закриті питання, наприклад, там він буде працювати на роботі, буде сплачувати податки, в нього буде закрите питання по медицині, там, по якомусь дошкільному вихованню дітей, він зможе якісні послуги отримувати в громадському транспорті і пересуватися. Подивіться сьогодні на ті маршрутки. Да? Ну, і місто Суми, на жаль, сьогодні, наприклад, не залучає в
жодному разі ніякі європейські кошти. Вони кажуть, ми не можемо за власний ресурс там замінити сьогодні повністю громадський транспорт, оці маршрутки. Чому не можете? А хтось намагався залучити якісь інші джерела фінансування? Сьогодні Тростянець, той же самий Тростянець, гарний приклад, лікарня. Немає ресурсу, щоб він ремонтувати лікарню. Що робить Бова? Він по всім європейським інституціям просто оббіг, переговорили, де можна взяти. В ітогі вони беруть сьогодні позику на там декілька років по 3%. Той же самий банк реконструкції та розвитку європейський. Вони готові фінансувати по 3% місцеве самоврядування. І це не буде коштувати багато коштів. Але можна вирішити одразу такі комплексні питання, як ремонт лікарень, наприклад, як ту ж саму заміну автобусного парку сьогодні. Можна вирішити було б для міста в цілому. Але це ж потрібно працювати, це ж потрібно мати стратегію. І потрібно розуміти, коли ми обираємо цих людей, що ми фактично їх наймаємо на роботу для того, щоб вони служили тому народу, який їх обрав. І щоб вони за кошти платників податків ефективно займалися, в першу чергу, менеджментом цих управлінням міста, управлінням тих територій, які їм довірили. Ну, давайте ще про дороги поговоримо. От діє урядова програма ремонту доріг державного значення і державний дорожній фонд, який створений для того, щоб оновлювати дороги на місцевих територіях. Які успіхи тут у нас по області, по місту? Не можу сказати, що ці успіхи великі. Є зміни, є позитивні зміни. Скажемо так, що дорожній фонд за останні 2 роки збільшився майже в 20 разів. На перший погляд ця сума величезна, і коли ми говоримо там про 600, майже 600 мільйонів 570 в цьому році на дороги, на комунальні дороги, то це начебто дуже величезна сума. Але якщо взяти до уваги той факт, що 95% доріг сьогодні знаходяться в жахливому стані, і вартість 1 кілометр капітального ремонту або поточного ремонту, то ми розуміємо, що це не так багато в розрізі кілометрів і в розрізі розміру цих доріг. Але сьогодні я вважаю завданням як влади виконавчої на місцях основним є ефективне використання, знову ж таки, цих ресурсів. І ми ще в минулому році майже 100% поосваювали ті кошти, так і в цьому році вже з самого початку весни розпочали ці роботи. І зараз намагаємося ефективно максимально використати ці кошти. І якщо буде така можливість, можливо, попросити ще у уряду, якщо будуть десь якісь області не встигати використовувати, щоб для того, щоб зробити перерозподіл, така практика була можлива. Але потрібно на законодавчому рівні все ж таки підтримати ініціативи, можливо, це вже будуть нового кабінету міністрів, і потрібно це пропонувати щодо збільшення фінансування на місцеві дороги, щодо збільшення цих фондів, для того, щоб все ж таки громади мали можливість на місцях створювати інфраструктуру. Адже, знову повторюсь, і в цьому також величезна проблема. Наше основне завдання як влади – створити умови. В чому ці умови полягають? Не в тому, що ми будемо бігати, говорити, а у нас там така класна територія, давайте там у нас ліси є або ще щось, приїжджайте, вирубуйте, вирізайте, ставте виробництво. Ні, не в цьому полягає залучення інвесторів. Інвестор прийде тоді, коли буде створена умова. Умова перша – це інфраструктура, гарна логістика. Потрібні або дороги, або там залізничне сполучення. Аеропорту, на жаль, немає, але дороги ми можемо розвивати. Сьогодні у Сумщині достатньо непогано і транзитне розташування стосовно партнерів країн інших, з якими ми можемо із прибалтійськими країнами, з тою ж Білорусією сьогодні. Так, з Росією відносини ми самі розуміємо, які, але інші країни, які знаходяться поруч, ми можемо транзитні логістичні послуги оказувати в ці країни. По-друге, потрібно створювати умови щодо швидкого продолання таких от бюрократичних процедур. Коли приїжджає людина і їй потрібно отримати дозвола, там земельні ділянки, потрібно створити якісь електронні, можливо, карти з місцями, де можна розташувати землями промисловості, на чому сьогодні, до речі, обласна адміністрація також працює, для того, щоб будь-який інвестор міг відкрити і побачити на цій карті ті ділянки, які він може залучити. Коли ми створимо умови, сюди прийде інвестор, тут буде будувати підприємства, переробні підприємства, не просто які будуть сировину поставляти кудись за кордон. Да? А на цих переробних підприємствах, відповідно, будуть працювати люди. А що такі люди? Люди, по-перше, отримують зарплату, по-друге, сплатять податки. І той самий ПДФО, з якого наповнюються місцеві бюджети, буде розвивати і місто, і область в тому числі. Тому ось, я вважаю, такі основні пріоритети сьогодні повинні бути у місцевої влади. Ми маємо 6 депутатів-мажоритарників. Наскільки вони допомагають вирішувати проблеми області? Відверто скажу, що допомагають, але не всі. Є депутати активні, ну, так, щоб нас не звинуватили потім в рекламі якогось кандидата, я не буду називати сьогодні прізвищ, але
Відверто скажу, що є депутати, які активно працюють і відстоюють інтереси Сумщини, особливо там є депутати, які в бюджетному комітеті, ми постійно співпрацюємо, вони допомагають нам і з Державним фондом регіонального розвитку, і захистом наших проєктів в Кабінеті міністрів, і до них дослухаються. Є депутати, які, ну, скажімо так, я особисто не бачив їх за рік роботи в обласній адміністрації взагалі. І я думаю, що от тут потрібно замислитися дійсно людям і все ж таки обрати ту людину, яка буде представляти інтереси саме їх, яку вони можуть тут побачити, якої вони зможуть запитати за результати роботи, що вона зробила, як вона зробила, яким чином вона відстоює інтереси території, яку їй делегували люди. Дякую, пане Вадиме, за наш ефір. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашому ефірі працював Вадим Акперов, виконувач обов'язків голови Сумської обласної державної адміністрації. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.